Жодного дня без обстрілів. Нову добу на фронті ворог почав залпом мінометів 120-го калібру. Соціальна дистанція не потрібна, тільки маски. Уряд вирішив послабити карантин по всій Україні. Кому курорт, а кому клопоти? Як рятувальники Азова вдосконалюють навички порятунку людей на воді? Годинниках 12. Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Останнє, чого він зараз хоче, це холодна війна. Таке заявив Джо Байден після зустрічі з президентом Росії у Женеві. Але чи можна довіряти Путіну, покажуть наступні місяці, зазначив очільник Сполучених Штатів. Про що домовлялися лідери обох держав і чи домовились взагалі? Дмитро Онопченко стежив за цією подією і розкаже більше. Переговори, які планувалося проводити щонайменше 4-5 годин, завершилися за 3, давши привід для резонного запитання. Це делегації так швидко знайшли спільну мову, що час заощадили, чи навпаки, розуміли, що позиції протилежні, переконувати немає сенсу, а тому оперативно переходили до інших питань. Відповіді чекали від Джо Байдена. Тим більше, що й можливість запитати напряму хороша, він прес-конференцію скликав. Президент США називає зустріч конструктивною, і з його відповідей стає зрозумілим. Головне, в чому є прогрес між Вашингтоном і Москвою, так це у питаннях кібербезпеки. Побачимо, чи є ці домовленості щодо кібербезпеки такими, що принесуть лад. Тому що, дивіться, держави, які постраждають, якщо не зможуть цього зробити, це якраз великі держави. Ми розмовляли про наш трубопровід, який зазнав кібератаки, щоб отримати 5 мільйонів доларів викупу. Я подивився на нього і сказав, а ви як би почувалися, якщо б атакували вашу трубу із нафтових родовищ? Штати хочуть взаємодії, зокрема із Росією, у пошуку хакерів. І водночас Байден передав Путіну особисте попередження. Американська розвідка вважає, що за частиною кібератак стояла російська влада, тому росіяни отримали перелік критично важливих об'єктів у Сполучених Штатах. Кібернапади на них будуть вважатися порушенням всіх домовленостей. Байден, за його словами, окреслив червоні лінії, тобто дії Кремля, які є неприпустимими з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів і за які Кремлю доведеться дорого заплатити. І я чітко дав зрозуміти йому, що вірю, наслідки для Росії можуть бути просто руйнівними. Розмова була і щодо України. З відповідей самого Путіна, який виходив на брифінг ще до прес-конференції Байдена, стало зрозуміло, що кожен лишився на своїх позиціях. А Байден пояснив, чітко дав зрозуміти росіянам, що Штати захищатимуть Україну. Це тема, що є куди більшим викликом. Я озвучив стійку відданість США щодо суверенітету та територіальної цілісності України. І ми погодилися продовжувати дипломатичні зусилля, спрямовані на виконання мінських домовленостей. Вже в аеропорту, перед самим вильотом до Вашингтона, Байден ще раз підійшов до журналістів. І зі слів президента можна було почути найголовніший підсумок. Він хоче і збирається домовлятися з Москвою, зокрема і щодо скорочення озброєнь. Але при цьому обіцяє не поступатися принципами, що є важливими для Штатів і союзників Америки. Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Індер». Заступник очільника Держдепу США з політичних справ Вікторія Нуланд вирушила до Брюсселя. Має намір обговорити з партнерами у Євросоюзі підсумки зустрічі Джо Байдена та Володимира Путіна у Женеві, а також самітів НАТО та США-ЄС. Зокрема, щодо питань, пов'язаних з Україною. Як повідомляють у прес-службі Держдепу, Нуланд зустрінеться із заступником генсекретаря НАТО Міршою Джоане. Окрім цього, говоритиме з низкою високопоставлених європейських та бельгійських чиновників. Нову добу на фронті противник розпочав з мінометного обстрілу. Зі 120-го калібру гатив по наших позиціях в районі Пісків. Напередодні поблизу Луганського один армієць зазнав осколкового поранення. Йому надали допомогу та евакуювали до шпиталю. Стан здоров'я бійця задовільний. На обстріли противника наші військові відкривали вогонь у відповідь. Загалом минулої доби 9 порушень режиму тиші. Зокрема, неподалік Зайцевого, Талаківки та Новоселівки ворог гатив із мінометів 82-го калібру. Втрат у війську немає. Неподалік Донецька на окупованій території незаконні збройні формування заглушили, а потім збили безпілотник ОБСЄ, про політ якого в організації попередили заздалегідь.
Статистика поширення ковіду в Україні тримається на одному рівні. Минулої доби зафіксовано 1188 нових інфікувань, ушпитали 600 пацієнтів, 55 померли. А от одужало понад 4,5 тисячі людей. Найгірші показники зараження коронавірусом у столиці, на Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. І уряд вирішив послабити карантин по всій Україні. Соціальна дистанція більше не потрібна, тільки маски. Тож можна влаштовувати масові заходи в приміщеннях, навіть коли зала буде повною. А якщо присутні вакциновані чи мають негативний ПЛР-тест, то й маски не потрібні. І добра новина для тих, хто збирається на відпочинок за кордон. Відтепер, повернувшись додому, більше не обов'язково самоізолюватися чи здавати тест. Коефіцієнт виявлення позитивних випадків COVID-19 в Україні відповідає рекомендованому Всесвітньою організацією охорони здоров'я рівню 5%. Таким чином, станом на 10 червня в Україні досягнуто зеленого рівня епідеміологічної небезпеки, який дає змогу продовжити пом'якшення протиепідемічних обмежень. І на карантині в Україні почастішали випадки домашнього насильства. Як констатують правоохоронці, загострив ситуацію саме той факт, що люди стали проводити під одним дахом багато часу. Торік, порівняно із 2019-м, кількість звернень до поліції щодо насильства в родині зросла майже у півтора рази. Нині на сайті МВС доступна інтерактивна мапа з інформацією про служби, які можуть бути корисними в таких ситуаціях. Людина, яка буде користуватися цим сервісом, зможе прокласти самий оптимальний і зручний маршрут і до тих служб допомоги, які наразі їй потрібні будуть в випадку домашнього насильства, і дізнатися і про часи роботи, і контактні телефони необхідного закладу допомоги. Наступними нашими кроками і ініціативами стануть випуск окремого мобільного додатку для постраждалих від домашнього насильства. Близько 400 тисяч нових випадків інфікування ковідом зафіксували у світі минулої доби. Найбільше в Бразилії, Індії та Колумбії. Загалом від початку пандемії у світі 176 мільйонів хворих на коронавірус, померли понад 3 мільйони 830 тисяч осіб. Німеччина, де зняли більшість карантинних обмежень, оголосила, що її вакцина від коронавірусу CureVac не пройшла випробувань, виявилася ефективною лише на 47%, тож колоти її не будуть. Українці, які працюють на сезонних роботах у Фінляндії, вакцинуватимуть там проти ковіду. Таку рекомендацію опублікувало фінське МОЗ. В Європі за рівнем поширення коронавірусу лідирує Велика Британія. Країну накрила нова хвиля пандемії, та завдяки вакцинації ситуація значно краща, ніж узимку. Але карантинні обмеження залишаться надовше, ніж планували. Світлана Чернецька, детальніше. Жодної вечірки за півтора року. Цей нічний клуб у центрі Лондона, як і решта в країні, залишається порожнім. Уже на наступні вихідні тут планували грандіозне святкування на знак повернення до роботи, адже уряд обіцяв скасувати усі карантинні обмеження. Однак День свободи перенесли. Шампанське не литиметься тут рікою ще щонайменше місяць. Це дуже складна ситуація для нас. Ми вкрай розчаровані. Уже очікували знову отримувати прибуток протягом цих 4 тижнів, але цього не станеться. Ми опинилися в ще більших боргах, бо ж уже повернули на роботу людей, уклали нові угоди, отримали надходження. Саме нічні клуби найбільше потерпають від рішення уряду. Один із 4 закладів не зможе пережити додатковий місяць простою. Хоча людям здається, що 4 тижні – це доволі короткий період і нічого страшного не станеться, але ці заклади вже зачинені 16 місяців, і це неймовірно важко. Багато з них опинилися на межі закриття, і цей додатковий місяць їх просто знищить. А от у лондонському Вест-Енді співи й танці у розпалі. Та й тут розчаровані останнім рішенням уряду. Театри сподівалися нарешті запрацювати на повну потужність. Однак продовження карантинних обмежень означає, що зала може бути заповнена глядачами лише наполовину.
Для нас це однозначно доказ, що навіть після 16 місяців ми ще далекі від завершення. Ситуація дуже непередбачувана і сумно, що ми знову опинилися в кризі. В уряді наполягають, що така жертва з боку розважальних закладів була необхідною, адже епідемічна ситуація в країні погіршується щодня. І краще відкласти День свободи тепер, аніж повертати країну в повний локдаун за кілька тижнів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У США вперше застосували новий препарат від хвороби Альцгеймера поза клінічними випробуваннями. Пацієнт – 70-річний чоловік зі штату Род-Айленд. Американський регулятор затвердив препарат, який йому ввели місяць тому. Від початку 20-го століття компанії зареєстрували понад сотню засобів лікування Альцгеймера, і усі неефективні. Ці ж ліки від компанії Біоген – перші, які виправдали очікування. Препарат впливає на глибинні причини, а не на симптоми хвороби, яка є найпоширенішим видом старечої деменції. Сироватка руйнує білок, що формує в мозку людини згустки. Останні пошкоджують клітини і викликають проблеми з пам'яттю, мисленням і спілкуванням. Понад 30 мільйонів людей у світі страждають цією недугою. Переповнений емоціями. Тепер мені можна не хвилюватися про останні стадії хвороби. Це справжній прорив і лише початок нової ери. Альцгеймер – це епідемія в історії людства. Злива з грозою накрила цієї ночі Маріуполь. Вулиці перетворилися на потоки, сильні пориви вітру звалили кілька дерев. Майже у всіх районах міста аварійно відключали електрику. Зливи вже кілька днів не полишають південь та центр України. У Дніпрі кульові блискавки поцілили в кілька будинків. Сильний вітер повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Там і досі триває ліквідація наслідків стихії. У Дніпрі за лічені хвилини злива перетворила дороги на річки. Півміста зупинилися в заторах. Вода змивала все на своєму шляху. Сильний вітер з корінням повиривав дерева. Лихо в оселі містян принесла блискавка. В одному з садових товариств геть вигорів будинок. Домівка пані Катерина постраждала трохи менше. Жінка досі не може оговтатися. Коли розряд влучив у дах її будинку, вона разом із донькою саме знаходилась на кухні. Ударила, виходить, в кришу, через проводку вийшла з кухні. По проводці. Ну, шарова молния. Дуже такий оглушительний хлопок. Да, і ребенок забігає, тобто все, ми вибігаємо вже на вулицю, криша димить. На Дніпропетровщині негода знеструмила 85 сіл. Через сильні пориви вітру обірвані десятки ліній електропередач. Райони найбільш пострадавші – це Верхньодніпровський район, Крінічанський, П'ятихатський, Петриковський, Царичанський райони. Ми їх усилили ремонтними бригадами. Зараз там вже ребята працюють. Рясної зливи не витримав і двометровий паркан біля ліцею інформаційних технологій. Цегляна огорожа майже зруйнована. Через тривалі дощі у водяній пастці опинилися десятки будинків. Підтоплено 31 житловий будинок і 128 прибудинкових територій подвір'їв. Проте ця цифра вона змінюється через те, що десь вже ліквідовано наслідки, десь надходять нові звернення від населення. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води. Не припиняється опади й в Одесі. В акваторії Чорного моря потрапило багато брудних поверхневих вод. І щоб відпочивальники не підхопили кишкових інфекцій, місцева влада купання в морі оголосила небезпечним. Однак, попри умовну заборону купатися, на пляжах Одеси чимало і дітей, і дорослих. Я не боюсь. Я приїхав сюди віддихати. То, що там сказав якийсь надзор, це не важливо. Вода класна. Настільки дощового та прохолодного червня в Одесі не було давно, але загалом відпочивальники задоволені. Обідно, звісно, але нічого. Все одно отримуємо удовольствие від Одеси, від моря, від людей, які тут живуть. От прогноз синоптиків наразі невтішний. Найближчими днями на півдні у центрі України очікується гроза, подекуди й град. Олена Мадрюк, Андрій Анастасов. Новини телеканалу «Інтер». Через затяжні зливи ніяк не розпочнеться курортний сезон на Азовському узбережжі. Та рятувальні служби не гають часу. Вдосконалюють навички порятунку людей на воді. Хто з відпочивальників завдає найбільше клопотів, знає Сергій Бордюжа. Мілке та тепле Азовське море – ідеальне місце для сімейного відпочинку. Проте і дуже підступне, кажуть рятувальники, особливо своїми східними вітрами. Це опасно для людей, які намагаються покупатися на матрасах, надувних предметах,
Они отплывают метров за 50-100 от берега, там еще тихо, а дальше подхватывает их ветер, и практически они вернуться уже назад самостоятельно не могут. Таких щороку рятують десятками, інколи за кілька кілометрів від берега. Ті матраси, які продаються, особливо китайського виробництва, вони не призначені для купання в морі. Це лише для того, щоб проводити час на піску на березі. Тому що такі матраси мають велику парусність, і коли несприятливі погодні умови, вітер його дуже швидко відносить у відкрите море. Подібний випадок стався кілька днів тому в Кирилівці. Віжу надувної гусь. Ну, думав, спочатку люди плавають, але коли дивлюся, що їх уносять все далі і далі, пішов, знайшов бінокль, посмотрів, два чоловіка там десь барахтаються. Треба визивати кого-то. Дістатися берега людям вдалося самостійно, та рятувальникам все одно довелося виходити в море. Було знайдено надувний матрас на відстані 1,5 кілометра. Людей на місці не було. Дії з порятунку людей на Азовському узбережжі відпрацьовують щороку. Цього разу масштабні навчання відбулися одразу в двох містах – Приморську та Бердянську. Тавріда 22, я Білого 1. Як чути? Прийом. За однією з версій, в біду потрапили рибалки. На надувному човні їх захопив шторм. Її просто переверне. Волна велика, волна дуже висока, виходить, волна йде не часто. Її просто переверне і все. А рибак, він в воді, в віщах, він просто не зможе виплити на берег сам. Без допомоги спасателів він на берег не повернеться. У випадках, коли на човні чи матраці все ж таки відносять у море, рятувальники радять вчасно подавати сигнал лиха. Пригнути плить берегу – це безполезне діло, тому що практично розстояння звичайно вже великі. Хорошо, якщо людина хоча б мог тримуватися на воді, щоб спасателі успіли підійти до нього і підняти. Доплити практично невозможно. Якщо ж горизонту вже не видно, головне радять не панікувати, берегти сили і чекати на допомогу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. Рекордна спека на півдні Сполучених Штатів. Надвисокі температури фіксують від Національного парку Долина Смерті та Лас-Вегаса до Лос-Анджелеса. Як американці переживають небувале потепління та де ще у світі зашкалюють стовпчики термометрів – далі у нашому сюжеті. Туристи по черзі фотографуються біля температурного табло. Позначка плюс 54 у Національному парку Долина Смерті цьогоріч з'явилася вперше. Надто рано для такої погоди, хоча ми і відомі своєю спекою. Чекаємо, чи вдасться побити рекорд, встановлений 1913 року. Майже століття тому у цьому регіоні зафіксували рекордні плюс 57. Відтоді гарячіше не було жодного разу. Дах Камінгс приїхав сюди на екскурсію разом з дружиною. Обоє з північного штату Вермонт. Святкують 25-ту річницю шлюбу. Чоловік зізнається, такої спеки не очікував, але кожна крапля поту варта побачених краєвидів. Тепер розумію, чому так важливо постійно пити воду. У моєму віці, мені 56 років, стрибати з пагорба на пагорб у таких умовах дуже важко. Звикнути до високих температур важко місцевим. Віла Альфорд живе в долині майже все життя і досі дивується, коли стовпчики термометрів піднімаються вище 50 градусів. Мені важко щоліта. При цьому до певної температури я почуваюся комфортно. Та коли більше 48, мені дуже недобре. В американській столиці розваг Лас-Вегасі ситуація не ліпша. Але там туристів рятують басейни і прохолодні трунки, що ллються рікою. Трохи прохолодніше у Лос-Анджелесі. Там температура повітря сягнула 41 градуса. Люди масово посунули на пляжі. Так, пляж – це місце, яке допомагає впоратися зі спекою. Ви просто заходите у воду, і вам стає легше. Однак зараз дуже гарячий пісок. І взагалі скрізь надто спекотно. Я насолоджуюсь сонечком. Кажуть, мелатонін корисний. Промені мене люблять, не шкодять і прокачують мою імунну систему. Не маю жодних нарікань. Гаряче нині і в Європі. 34 градуси вище нуля зафіксували у Парижі. Через пандемію басейни в мегаполісі закриті, тож містяни рятуються від спеки вздовж каналу Сен-Мартен. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер.
Державне свято на честь скасування рабства. Відтепер 19 червня у США буде вихідним на федеральному рівні, тобто в усіх 50 штатах. Відповідний законопроєкт ухвалила Палата представників у Вашингтоні. Сенат підтримав рішення напередодні, сьогодні ж документ має підписати президент. Нагадаю, офіційним днем скасування рабства в США вважається 19 червня 1865 року. Саме того дня про звільнення рабів оголосили в останньому південному штаті Конфедерації Техасі, а вже за півроку скасування рабства на всій території США закріпили в Конституції. Премією нагородили боснійку, яка завадила будівництво гідроелектростанції на річці. 40-річна Майда Білал у Боснії та Герцеговині півтора року щодня особисто блокувала зведення двох ГЕС. Разом з однодумцями вона перегороджувала міст, щоб не допустити техніку. Активістка наголошувала, що станції надто шкодять довкіллю. У підсумку дозволи на зведення ГЕС відкликали. Премію Голдманів, яку отримала боснійка, часто називають Нобелівською премією в галузі охорони природи. Від 2 серпня 2017-го ми захищали річку і вдень, і вночі. Створили намети, чергували позмінно. Нас заарештовували правоохоронці та чинили тиск. Однак ми це випробування пережили і запам'ятаємо на все життя. В Японії розробили їстівні захисні маски. Створили їх з динного хліба, досить популярного в країні. Виріб має форму коржа, до обличчя він кріпиться зав'язками. Дослідники встановили, що такі маски мають не гірший рівень захисту, ніж звичайні. У магазинах Японії динні маски вже продають. За 5 штук просять $16. Зробив щеплення, отримав курку. В одному із індонезійських міст усім вакцинованим у винагороду дарують птицю. Так місцева влада намагається заохотити жителів імунізуватися проти ковіду, бо чимало з них, особливо літніх людей, не поспішають щеплюватися. Ця ідея вже принесла результати. Охочих вакцинуватись стало в 10 разів більше. Якщо раніше на імунізацію приходило 25 людей в день, то тепер їх понад 200. Рятувалися як могли. Біля узбережжя Чилі десятки морських левів, тікаючи від дельфінів, намагалися застрибнути на рибальський човен. На кадрах видно, як тварини, помітивши, що на них полюють, почали тікати. Зрештою, зграя морських левів скупчилася навколо судна. У паніці вони розхитали та ледь не перекинули човен. Однак історія для морських левів закінчилася позитивно. Дельфіни передумали нападати і попливли в іншому напрямку. Елітні седани, позашляховики та спорткари. У Дубаї відкрилася автошкола, де кожен охочий може здобути водійські навички на автівках найвищого класу. Курс такого навчання пришвидшений, а ціна стартує від $4000. Більше про дубайську автошколу класу люкс – далі. Бентлі, Порше та Тесла – це ще не повний перелік марок машин на вибір у новій автошколі в Дубаї. Тут кожен учень має змогу обрати та навчитися кермувати автівкою найвищого класу. В адміністрації пояснили, що можливість їздити на дорогих авто створили винятково для комфорту клієнтів. Про хизування не йшлося. Наша ідея полягала в тому, що ми хотіли давати людям одразу такі автомобілі, на яких вони їздитимуть після отримання водійських посвідчень. Бо раніше неодноразово було так, що спочатку вони навчалися на машинах скромніших марок, а потім йшли до автосалонів, купували дорогі машини та занадто довго звикали до них, а іноді навіть потрапляли через це в аварії. Також в автопарку школи рейндж-ровери, ламборгіні та мерседеси. У Дубаї такі машини досить поширені, а тому ця елітна автошкола в попиті. Окрім того, для так званих платинових клієнтів передбачене швидше складання всіх водійських іспитів і тестів, як бонус. Це мій перший день в автошколі. Я щасливий, бо їжджу з інструктором на Теслі. Приємно кермувати таким комфортним авто. Я брав цей курс, бо навчання тут приносить таке ж задоволення, ніби прогулянка на свіжому повітрі. Звичайний курс потребує більше часу. Щоб його пройти, вам знадобиться приблизно 1,5 місяця. Платинові ж клієнти можуть скласти всі тести значно швидше, десь за тиждень. Елітний курс у дубайській автошколі коштує від 4 до 6 тисяч доларів. Чимало людей таке нововведення сприйняли позитивно та назвали платинове навчання дуже зручним. А от інші поставилися скептично та поцікавилися, як за такий короткий період можна навчитися кермувати автівкою, навіть якщо її вартість – сотні тисяч доларів. Володимир Колаков, новини, телеканал «Інтер».
Старт успішний. Китай спорядив чергову космічну місію з трьома астронавтами на недобудовану орбітальну станцію. Ракета-носій відірвалася від Землі о 5:30 ранку за київським часом з космодрому на півночі країни. Це третя з 12 місій, які необхідні, аби закінчити зведення станції. Китай почав її будувати у квітні. І завершити усі роботи планує до кінця наступного року. Зазначу, до цього екіпажу доєднався 56-річний Ні Хайшен. Він став найстарішим китайцем, котрий побував у космосі. І це була остання новина у випуску. Свіжу порцію інформації ми з колегами готуємо для вас на 17:40. Залишайтеся з Інтером.